Відділення заготівлі та переробки крові Уманської міської лікарні номер 3 – це сучасний медичний заклад, оснащений якісним обладнанням, де працює сьогодні 43 висококваліфікованих працівника. За минулий рік майже 2000 жителів нашого міста та району безоплатно здали кров. Тут на випадок нещастя зберігається запас компонентів та препаратів крові, які за вимогою передаються у лікувальні заклади. Але окрім цього, на лабораторний аналіз приймаються сироватки крові донорів, вагітних та осіб групи ризику не лише з Умані та району, а й ще з прилеглих районів Черкаської області. Важливо, що зробити подібні аналізи можна лише в трьох закладах Черкащини. Таких три лабораторії – в центрі СНІДу в Черкасах, в Умані на станції переливання крові і в обласній станції переливання крові. Таких лабораторій три. В Черкаській області на ВІЛ можна обстежитись тільки в трьох місцях. Наша лабораторія займається обстеженням донорів груп ризику на ВІЛ, гепатити Б, гепатит С і сифіліс в Умані та шести прилеглих районів – Жашківський, Монастирищенський, Уманський, Христинівський, Тальнівський – і Маньківський. За рік на ВІЛ ми обстежили 23 тисячі 352 особи. Сьогодні відділення забезпечене сучасним обладнанням, яке дозволяє робити складні, точні дослідження. У нас дуже гарне обладнання, нове обладнання австрійських, французьких фірм. Працюємо на тест-системах українського виробництва, фірма «Діапроф», а також на французьких тест-системах. Донорів ми обстежуємо на французьких тест-системах. Повністю забезпечує держава. З міського бюджету придбали в цьому році низькотемпературну морозильну камеру. Дуже гарну, практичну, тому що раніше в нас була, але вона була широка, як ларь, вона була непрактична. Зараз гарна низькотемпературна морозильна камера є. Це з міського бюджету. Вона використовується для збереження зразків донорської крові, архів донорської крові в нас є. Кожний донор, який в нас здає, його зразок сироватки зберігається 2 роки. Тобто, будь-яку хвилину на вимогу його можна витягнути і переобстежити, якщо виникають якісь спірні ситуації. Важливо, що в період реформування медицини у нашому місті збережена служба крові. Адже кров донора – це найцінніше, що людина може дати своєму ближньому та врятувати чиєсь життя.